Доброго дня. В ефірі Суспільного мовника. Я Поділля. Випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 23 серпня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. За півтора роки до проголошення незалежності в Хмельницькому вперше підняли синьо-жовтий стяг. Де й коли замайоріло знамено національної ідеї в обласному центрі і хто тоді його встановив, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Між першим і другим поверхами Хмельницької міської ради під склом зберігається синьо-жовтий прапор. Це саме той прапор, який 9 березня 1990 року активісти Хмельницької міської організації Народного руху України підняли вперше на Хмельниччині. Пригадує народний депутат України Лев Бірюк. В ті роки він був головою Хмельницької міської організації Народного руху України. Розуміючи те, що прапор – це один із факторів об'єднання українства, ми мали би зробити це і прийняли рішення провести мітинг і поставити щоглу металеву в тому, ну тоді він сквер не Шевченка називався в 90-му році, да? Парк, а називався по-іншому. І Шевченка пам'ятника, мені здається, ще не було тоді. Нас було небагато, десь чоловік там 30, і щогла стояла металева, ми на цій щоглі підняли прапор, заспівали, гімн заспівали і... Таким чином, це перший прапор, який був від офіційної організації, бо вона була зареєстрована, був піднятий національний прапор. Тоді, згадує Лев Бірюк, прапор простояв недовго. Десь через день, може через ніч, цю щоглу зігнули, прапор порвали, і ми вимушені були ту жглізяку викинути і поставити більш товщу, ну і вищу, повісили прапор, і для того, щоб її більше не гнули, ми обмазали салідолом цю, щоб ніхто не заліз. І таким чином цей прапор простояв дві, може, доби, може три, але потім все-таки приїхала комунальна машина, вишка, на ній залізли нагору, вже не гнули цю трубу, а просто прапор зняли. Оцей прапор знятий з тої щогли тоді. Прапор встановили у Хмельницькому 9 березня 1990 року, а після того, як його зняли, зберіг його у себе тодішній міліціонер, а нині завідувач відділу роботи зі зверненнями громадян Хмельницької міської ради Анатолій Савченко. Коли рухівці вивішали цей прапор у нинішньому сквері Шевченка, то дали команду старше керівництво міліцейське, щоб старший дільничний інспектор, це такий Микола Ященко, десь вночі, я цього не знав, зрозуміло тоді, щоб він вночі, відповідно, там взяв техніку і цей прапор зняв. Він так і зробив. Вранці наступного дня приходить до мене в кабінет і каже: «Денисович, я знаю, що ви, так би мовити, ну, маєте такі патріотичні почуття, та й він такий самий патріот України, нати вам цей прапор». Я його взяв, просто я його зберіг, і це тоді, в 91-му році, це був просто синьо-жовтий прапор, а зараз, якщо хочете, це вже така, ну, історична реліквія. У жовтні 2017 року Анатолій Савченко прапор передав до Хмельницької міської ради. Іван Бухал, котрий у 1990 році очолював Хмельницький міськвиконком, каже, історія встановлення прапора у Хмельницькому цікава і особисто для нього принципова. Є документ офіційний, рішення Ради Хмельницької, підняти прапор, піднімали його урочисто, піднімали ті, які воювали під червоним прапором, і ті, які не воювали, а знали про цей прапор. Тому він був тоді підняти офіційно. Єдиний обласний центр, де після того, як Верховна Рада прийняла закон про прапор. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Цього року право підняти прапор на центральному майдані області надали школяру з Хмельницького та членкині молодіжної ради. Нагадаю, сьогодні, в День державного прапора України, в Хмельницькому, як в усіх містах і селищах, піднімали державний стяг. Таку традицію започаткували в період президентства Віктора Ющенка, який доповнив указ Леоніда Кучми про заснування щорічної офіційної церемонії підняття прапора в усій Україні 23 серпня та на інші державні свята. Як усе відбувалося, дивіться в сюжеті. На церемонію підняття державного прапора України прийшли жителі Хмельниччини, громадські діячі, працівники культури, освіти, науки, мистецтва, спорту, представники обласної влади. Право підняти державний прапор надали Івані Петрасю, членкині молодіжної громадської ради, та Володимиру Авсієвичу, учню 10 класу Хмельницької другої гімназії, яких обрали за активну громадську позицію.
Ми показуємо свій прапор, коли ми його тримаємо в руках, як і на Революції Гідності, так і на Донбасі, на Східній Україні. Прапор символізує нашу державність, він символізує нас. Крім того, що я призер Всеукраїнської Олімпіади, який виборював місця на за Хмельницьку область, також я зробив інтерактивну культурно-туристичну мапу Хмельниччини, якої показані пам'ятки. І це також вважається громадською роботою. Представники обласної влади поклали квіти до меморіалу слави Героїв Небесної Сотні. Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Під будинком обласної ради розгорнули 50-метровий державний прапор і всі гуртом заспівали «Славень України». Я пам'ятаю 80-ті роки, коли мені батько десь потаємно казав, що наш прапор має бути синьо-жовтий. Коли прапор вже офіційно був прийнятий як символ незалежної країни, я пам'ятаю сльози на очах мого батька, тому що його батько, покоління дідусів наших, боролися під цим прапором, гинули під цим прапором, і ця боротьба, напевно, тоді безнадійною виглядала. І слава Богу, що сьогодні прапор наш, що сьогодні тризуб, що сьогодні гімн, з яким йшли в бій герої, які сьогодні, на жаль, йдуть герої за нашу Україну. Анатолій Савченко прийшов на свято в сорочці, вишитій синіми та жовтими кольорами. Це код нації нашої. Ми завжди були жовто-блакитниками. Ну, інколи нас ще там наші вороги називали мазепинцями, потім петлюрівцями, потім бандерівцями і жовто-блакитниками. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Акція на гостину до музею до Дня Незалежності України відбудеться у Хмельницькому обласному художньому музеї. Світлана Шимчук, завідувачка науково-просвітницького відділу цього музею, повідомила, що 24 серпня можна безкоштовно відвідати виставки, а також будуть екскурсії закладом. Буде проводитися ось такий цікавий мистецький варіант, де кожна людина, яка завітала до музею в цей день, має можливість долучитися, тобто відчути себе художником, долучитися до нашого проєкту, мистецького проєкту «Парадний портрет». Цей проєкт є київський, і зараз, оскільки демонструється він в музеї, дає можливість, залучає нашого глядача саме до дії певною мірою, щоб співпрацювати. Працювати ось з таким художнім нахилом. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17:00, а інформаційний підсумок дня ми підіб'ємо о 19:00 годині. До побачення.